більш привабливими. І оскільки ми вже тут, я передам слово господарю нашої зустрічі, пану Сергію Маргунову, міському очільнику Вінниці. Доброго дня, шановні друзі. В цьому відео можна було там вже перед Україною просто написати Вінниця. Враховуючи, це 18 рік, правильно? Так, це і є. Вступлення таке ліричне. По-перше, я радий вас всіх бачити. Трохи мало вас зібралося. І тут треба над цим працювати. Бачите, я зразу з завдань починаю. Але, знаєте, було правильно сказано, що місто Вінниця в результаті проведення різних рейтингів, вона є лідером. Не завжди на перших місцях, але що важливо, в принципі, в цілому для міста Вінниці, що 4 роки поспіль місто Вінниця вважається найкомфортнішим містом для проживання. І при визначенні цієї комфортності, там було 22, по 22 критеріям, то от саме по результатам опитування 2017 року у нас трошки присідало питання, пов'язані не стільки з бізнесом, скільки з промисловим виробництвом. Тому, може, ми мали би ще більший результат. Я до чого веду? Я веду до того, що комфортність міста, вона визначається в всіх аспектах життєдіяльності міста. Не тільки соціальна інфраструктура, не тільки дороги, транспорт, забезпечення теплом, електроенергією, тобто ті речі, які, в принципі, важливі для кожного мешканця територіальної громади міста Вінниці. А і з точки зору легкості ведення бізнесу, і малого, і середнього, і промислового бізнесу. Але для того, щоб це повноцінно можна було реалізовувати, я маю на увазі легкість ведення бізнесу, є дві речі. Те, що в компетенції Вінницької міської ради і в рамках місцевого самоврядування, і те, що в компетенції центральних органів влади. Я думаю, ви всі знаєте, які податки куди ви направляєте, і які техумови, умовно кажучи, ви отримуєте, коли починаєте якийсь свій бізнес і так далі. І тому ми можемо говорити за те, за що ми відповідаємо в першу чергу. І, мабуть, цей захід для того, щоб отримати від вас, в тому числі, рекомендації і консультації для того, що ми повинні, як ми повинні апелювати до центральних органів законодавчої виконавчої влади щодо покращення сприятливого інвестиційного клімату в цілому в Україні. Ні для кого не секрет. Це все було всі життя, всі роки, і 100, і 200, і 300 років назад завжди успішність країн, міст, регіонів залежала перш за все від активності бізнес-середовища. І по великому рахунку, якщо ми можемо повернутися навіть 1000 років назад, то виживали ті міста, де була сильна торгівля, де були сильні зовнішні економічні відносини. А потім вже йшла на другому місці політика.